Привіт, маленькі телеглядачі! Привіт всім! Ми раді вітати вас на нашій студії, на нашому каналі і дізнаватися також дуже багато цікавих фактів. Мені у цьому допоможе Полінка, з якою ми будемо сьогодні вам розповідати дуже багато цікавих речей. Тож, Полінка, розкажи мені, будь ласка, чи багато ти спиш? Скільки годин длиться взагалі твій сон? Скільки? В основному я могу лечь поздно, могу лечь рано, как получится с моей сестричкой. Она меня всегда заинтересовывает, и я люблю с ней играть. Я бы даже сказала, что где-то 7 часов. Хотя взагалі, як 8 часов. Так, 8 годин, до речі, дуже лікарі радять спати десь 7-8 годин на добу. Чи вкладаєшся ти в цю норму? Буває, да, буває, ні. А міцний у тебе сон взагалі? Да, ну якщо щось серйозне, я навіть не знаю, як це виходить, але я швидко просипаюсь. Ну, взагалі-то спати треба і не тільки людям, а й тваринам. До речі, як ти вважаєш, а тварини як довго сплять? Чи є у них якась певна така межа? Скільки годин треба їм спати? Вот, наприклад, я знаю, що коти, вони люблять поспати 18 суток. Напевно, коти тільки те й роблять, що сплять та їдять. Вони 18 годин там на добу вони сплять, а всі решту часу вони, напевно, їдять. Ну і ще, окрім цього, вони граються. Да, і ще, можна так сказати, бодрствують і куди-то ходять погуляти, або ще щось роблять, займаються своїми справами. Так, тож сон є дуже таки необхідним. А як ти вважаєш, сплять вовки? Оскільки це хижі тварини, вони постійно перебувають в пошуках їжі або там здобичі. І чи взагалі як вони спають? Я так знаю, що в основному вовки та не відносяться к породи кошачим совершенно, але вони більше к собакам відносяться, ведь це вовка приручили, а не собаку сразу. Ну, я знаю, что они любят больше бодрствовать, и вообще ночью они могут спать, могут гулять, ну, как у них распорядок будет. Тим паче, що це мисливська така порода взагалі, як собаки, вовки також, вони вночі не сплять. До речі, дуже тяжко, напевно, вночі не спати нам, як людям, а вовки, очевидно, дуже таки полюбляють не спати. А як ти вважаєш, чи ставлять вони там будильник, щоб розкинутися, чи вони сплять якось? Не, ну будильники они, конечно, не ставят, потому что нигде нет у них рядом с собой такой техники. А вот, например, как они встают, это, наверное, у них какой-то распорядок или уже выработался режим. Або якась звичка, так. Да. Або біоритми також, да, вовки, вони, напевно, також. Їм видніше, коли їм лягати спати, відпочивати, коли їм прокидатись. Тож, давайте переглянемо нашу наступну рубрику і де наш друг Вовчик розповість, як сплять вовки. Привіт, малеча! А чи ви знаєте, що коли вовк спить, то він кладе свій хвіст під голову? Думаєте, щоб було м'якенько? А от і ні! Він це робить для того, щоб зігріти у хутрі кінчик свого носика. Ось такий цікавий факт. Ну, пока, малята, бувайте! Чудосія. А чи ти, Поліна, знала, що така от махінація у вовчиків, щоб зігріти носа, вони просто-напросто беруть, скручуються і відігріваються, і вони так сплять? Ну, я якби предполагала, тому що всі животні якби прячуть свою голову, і навіть птиці прячуть під крило, а от животні, іменно вони, прячуть в хвост. Так, і вони таким чином, вони тепло в собі там термо так якось скупчують і гріються таким чином, і відновлюють свої сили. Тож сон є дуже таки корисною річчю у житті кожної тварини і людини. Ну і ще те, що про сон, ми знаємо, що осінь дуже часто йдуть дощі, і дуже багато людей клонить у сон. От ти помічала, коли на вулиці йде дощ, тобі хочеться спати? Да, бывало такое, что я хочу спать, а иногда я просто люблю посидеть у окна, попить теплый час чай и посмотреть в окно, как идет дождь. А подобається тебе так погода дощевая, власне? Да, иногда бывает, да, бывает, нет. Летом я не очень сильно люблю дожди, потому что хочется погулять, а это не всегда удается, когда идет дождь.
А осінню, ну, теж не скажу, що можна вийти на вулицю, але можна на нього посмотреть, дуже цікаво. Потім можна одягти резинові сапоги і побіжати, попрыгати по лужам. У будь-якому випадку, да, дощ нам не завадить навіть погратися, потішитися, але головне тепло вдягатися, щоб не захворіти, оскільки буде прохолодно, і тим паче зараз осінь, і щоб не застудитися, ми повинні, хоч якщо їх захочемо гуляти під дощем, насолоджуватися дощем, а тепло вдягатися. Ну, а давайте зараз тепер переглянемо цікаві факти про дощ, дізнаємося про нього трошки більше. Чи знаєте ви, що завдяки дощу з'явилася гра дартс? Коли лучники ховалися від дощу в пивних закладах, заради забави кидали стріли в намальовану мішень. У місті Пара, Бразилія, дощі йдуть щодня, в один і той же час, тому мешканці заздалегідь знають, скільки часу на годиннику, якщо йде дощ. Самим дощовим островом планети є один з островів на Гаваях, де на горі Уаї-Аляль буває 350 дощових днів на рік, під час яких випадає в середньому більше 10 метрів опадів. Уявіть, майже весь рік іде дощ. Щороку в Гондурасі йде рибний дощ. Після дощу всюди валяється риба, і люди збирають її як гриби. Ось такий він хитрий дощ, і краще милуватися ним з віконечка. І щоб він не застав вас зненацька, слідкуйте за прогнозом погоди. Ну, тож, аби дізнатися, чи буде дощ, чи не буде, ми можемо просто зайти в інтернет і подивитися, що там наші синоптики говорять про погоду взагалі. Тож, а як ти вважаєш, а котів під дощ можна пускати чи ні? Ні, ну, якщо домашніх, то я не думаю, що вони захотять йти на вулицю в таку погоду, вони будуть прятатися в якесь тепле місце, ну, і шукати щось тепленьке. А от дворняшки, коти, ну, куди вони спрятаться? Как бы можуть бігати під дождем, вони вже привикли. Ну, все одно вони ховаються, оскільки я спостерігала, що дуже багато, якщо є безхатні котики, вони ховаються десь у якихось затишних містечках, щоб не намокнути, бо дощу, ну, загалом тварини не полюбляють. По-перше, це, ну, їх, у них шерсть, а потім така стає вологою взагалі, ну, такою. Да, не дуже приємно. Так, і неприємно, і взагалі, ну, тварини не полюбляють таку дощову, мокру, сиру погоду, як і люди, напевно, також. Тож, якщо ми можемо хоч натягнути чоботи та вдягнути плаща, то котикам це якось непритаманно. Ще не придумали такого одягу для котів, власне. Тож, а знаєш, ти нам підготувала таку котика, як сіамську котика. Що ти можеш розповісти про цю кицьку? Я можу розказати, що у цієї кошки рідний дім Таїланд. Ця кошка любопитна, умна, вона прив'язана сильно к своєму одному хазяїну і дуже рівнівая. Поэтому, если у вас будет дома кот, то или собака, я не знаю, ну, какая-то другая тваринка, да, то она будет ревновать. Да, он будет ревновать. Ну, он такой, лапки у него черненькие, ушки немножечко с края там тоже темноватого оттенка. Этот кот имеет очень красивые голубые глаза. Ну, блакитноокі коти, вони, напевно, всі такі ревниві. А що, дійсно таке, якщо в тебе буде, наприклад, якийсь там папушка або там хом'ячок, ця кицька буде тебе ревнувати, навіть якщо ти будеш з нею більше часу проводити з цією кицькою? Да, буде ревнувати, но ще більше, якщо ти там к тебе прийшов друг, вони не дуже сильно люблять це, ну, як би. От такі горді, такі от вредні кицьки, ці сіамські, тобто навіть запросивши для себе друга, вона вже заб'ється десь в куток і буде на тебе ображатися. Це да. Дуже такі сіамські коти, вони дуже такі, так, я знаю, такі от поважені персони в нашому будинку. Тож давайте тепер трішки більше дізнаємося, власне, про цих котів з нашої наступної рубрики. Мабуть, всі дивилися мультфільм про кошеня на ім'я Гав. І пам'ятаєте маленького котика з великими блакитними оченятами та кругленькою мордочкою з темною плямкою, немов маска? Так ось, ця тваринка є кошеня сіамської породи. Вони найрозумніші і найдопитливіші серед всіх домашніх улюбленців. Настільки дружелюбні, що ладять з усіма, навіть собаками. Дуже прив'язуються до людей, з якими живуть, іноді можуть навіть ревнувати.
За характером ці тваринки грайливі, ласкаві й віддані. Завжди бажають бути в центрі уваги. А ще вони із великим задоволенням бавляться з дітьми. Це кошеня – справжній друг і ніколи не образить того, хто ставиться до нього з любов'ю. Цікаво те, що сіамські кішки постійно хочуть розмовляти, тому дуже часто демонструють свій голос, немов щось розповідають оточуючим. Бачите, як виявляється, що котики дуже люблять поговорити. Тож, якщо нам буде сумно або взагалі десь колись ми не матимемо настрою, то ми завжди зможемо приєднатися до спілкування з цим котиком. Як ти вважаєш, взагалі він нам зможе скласти таку компанію співрозмовника? Думаю, да, поскольку вони дуже люблять розмовляти, не затихають, можна так навіть сказати. Постійно м'явчать. Нам ще залишилося розуміти, про що вони м'явкають, аби знайти з ними спільну мову і більше так поспілкуватися з цим цікавим котиком. Ну, на сьогодні ми з вами мусимо тепер прощатися. Пропонуємо вам переглянути наш мультик і говоримо до наступних зустрічей. Пока-пока.